Центр Києва. Тихо шепочуть листя дерев у затишному скверику. В око впадає екзотичний антураж. Східний колорит, стилізовані фортечні мури, унікальний мозаїчний килим. І пам'ятник. Пам'ятник людині, який став символом двох епох. Пам'ятник лідеру азербайджанського народу в центрі української столиці. Пам'ятник, до підніжжя якого несуть квіти не тільки азербайджанці, але й українці. Коли весною 1923 року в багатодітній нахчеванській родині сталася чергова радість, ніхто, звичайно, не міг спрогнозувати, що на світ народилася дитина, якій доля приготувала велике майбутнє. Дитинство було важке, як і загалом тодішнє життя людей. Але саме тоді, саме батьки заклали ті речі, котрі потім так яскраво проявилися в дорослому житті. В своїй автобіографії Гейдар Алієв писав: «Я народився у маленькій хаті в родині трударів у весняний день. Може, зараз це здається трішки нескромним, але повинен сказати, що загалом-то мама мене народила для нашого Азербайджану. Рідний дорогий мені Азербайджан для мене як алтар, як місце поклоніння. Все своє свідоме життя я присвятив його процвітанню, його розвитку, і ті роки, які мені залишилися, я готовий принести у жертву заради його майбутнього». Дитинство і юність Гейдара Алярзеоглы були типовими для тодішньої молоді – школа, технікум, університет. Після війни – служба в Комітеті держбезпеки. Здавалося, тоді країна готує невразливий типовий гвинтик держмашини. Однак вже тоді Гейдар Алієв якісно відрізнявся від своїх однолітків. Анатолій Денисенко – один з авторів книжки про життя Гейдара Алієва «Лідер двох епох». Отношення особливо в цій книзі проходять отношення його к семье, вот, жене. Мы приводим там интересный пример, когда он встречался, работая в органах, ему сказали, нельзя встречаться. Он пренебрег этим. Он все-таки зов сердца и зов человечности и долга был превыше всего. И все-таки любовь. У 1969 році Гейдар Алієв очолює Азербайджанську компартію і стає фактичним керівником однієї з 15 республік. Тоді Азербайджан був однією з найвідсталіших з них. На очах країна починає змінюватися. Всього за п'ятирічку національний валовий продукт на кожного азербайджанця зріс майже вдвічі. У 2,5 рази зросли обсяги виробництва, зокрема втричі в промисловості. Розпочинається кардинальна модернізація нафтової галузі. Саме за сприяння Гейдара Алієва починає зводитися і функціонувати унікальне місто на сваях – нафтові камені. До речі, воно занесене у сучасні дива світу. Відкриваються музеї, театри. Республіка вже не тільки користується досвідом сусідів, але й передає свій. Тоді Гейдар Алієв вперше потрапляє і в Київ. Перш за все, ми зустрілися з ним в Києві, коли вже тут працював. Це було приблизно 76 чи 77 роки. І я, як заступник голови Держплану, приймав участь в роботі з делегаціями. І мені довелося зустрітися перший раз з Алієвим, Гейдаром Алієвичем. І коли я з ним зустрічався, він мені дуже сподобався. Тому що я ще теж був дуже молода людина, як і він в ті роки. І його підхід до справи, його зацікавленість знати більше про Україну, про його народ, мене це дуже зацікавило. І я з того часу, будемо казати так відверто, до нього завжди відносився з симпатією. Він щиро питав, чи просто так, як для протоколу? Ні. Я знаю, що таке для протоколу, і коли людина цікавиться, її цікавить, як живе український народ. Його цікавить в цілому, яке життя йде в Києві. Його цікавить, що Київ – це дуже зелене місто. І все це було зацікавлено. У 1982-му Гейдар Алієв став заступником голови Ради міністрів СРСР, членом Політбюро.
Родина Алієвих перебирається до Москви. Перед Гейдаром Алієвичем стоять ще більш масштабні завдання. Тодішнє керівництво в особі Юрія Андропова намагалося реанімувати СРСР, перш за все відмовившись від партійної безфахової інертності. 26-й съезд КПСС. Я обратил внимание на его выступление. Оно по содержанию не особенно отличалось от других. Потому что тогда все говорили одно и то же. Да здравствуй, Леонид Ильич Брежнев. Эпитеты и формулировки, которые все уже заучили и повторяли, но такое было время. И не мог Гейдар Алиевич выступить с какой-то совершенно иным взглядом, иной речью. Но он своим тембром голоса и своим, как говорится, уверенностью, спокойствием, даже этим обычным формулировкам придал какую-то новизну. И мне показалось, что вот в этом выступлении есть заложен какой-то смысл, который называется смелостью человека. Вот он, смелый, уверенный и решительный человек. Вот это первое, на что я обратил внимание. А когда мы уже были в заседании комиссии, снова же таки я подчеркнул, что у него очень четкие формулировки. То есть нет, я бы сказал, может быть так, может быть этак, а можно и так. Нет, он вносил предложение точно сформулировать вот таким образом. То есть вторая характеристика для меня, кроме смелости, точность и знание дела. Строкатій економіці Радянського Союзу, що б там не говорили, доводилося керувати вручну, часом діючи жорстко і закручуючи гайки. Когда я был первым заместителем министра пищевой промышленности Украины, а он в то время был первым заместителем председателя Совета министров Советского Союза. Очень суровые зимы тогда были, и вагоны простаивали, подвижной железнодорожный состав простаивал. Он отвечал за экономику всего Советского Союза. Министр путей сообщения ведет селекторное совещание, он как член Политбюро в Москве присутствует. Весь Совет, все 15 республик участвуют в селекторном совещании, находясь в столицах республик. И дошло дело до того, что говорят, больше всего неразгруженных вагонов в системе Министерства пищевой промышленности. Кто есть с руководителей Министерства пищевой промышленности республики? Докладывает второй секретарь ЦК, присутствует первый заместитель министра, Раханский, первый замминистра. А он говорит, товарищ Титаренко, товарищ Раханский уже не первый заместитель министра. Но меня, конечно, вызывали в ЦК и так далее. И потом, когда я был Гейдара Алиевича Алиева и по чернобыльским вопросам, и по другим вопросам, я зашел и сказал, уважаемый Гейдар Алиевич, я вам благодарен за учебу. Эта учеба мне навсегда и для моих детей, и для моих внуков, и для моих последователей. Вы правильно подняли вопрос, по-другому страна не работала бы. Вже потім Анатолій Раханський ближче познайомиться із Гейдаром Алієвим, із самим азербайджанським народом. У 2001 році, вже будучи у складі української парламентської делегації, жорстко виступить за вступ Азербайджана до Ради Європи. В принципі, це можна також назвати результатом далекого знайомства з Гейдаром Алієвим. Спілкування з ним завжди залишало міцну пам'ять. Я познайомився з Гейдаром Гейдаровичем Алієвим на початку 80-х років. Я, безумовно, знав цю людину як члена Політбюро ЦК Комуністичної партії Радянського Союзу, але познайомився ближче з ним, коли його було призначено першим віце-прем'єр-міністром Радянського Союзу. Йому було доручено в уряді СРСР займатися питаннями розвитку транспорту, шляхів сполучення. Цими ж питаннями займався я на Україні, в уряді України. Виникло дуже багато тоді проблем, і для мене особисто була важлива проблема – це Львівська залізниця. Вона на той час перевозила близько 70% всіх експортно-імпортних грузів Радянського Союзу. Була вузьким місцем її розвиток. Вона не справлялася з такими величезними обсягами роботи. Тоді
ми розробили в Кабінет міністрів України план розвитку цієї залізниці, докорінного її розвитку. Але всі наші потуги приходили до держплану СРСР, який різав все на світі і залишав по залишковій політиці копійки, на які нічого зробити практично не було неможливо. І коли Гейдар Алієв був призначений першим віце-прем'єр-міністром, я подзвонив йому. Він сказав, давайте приїздіть. Ну, я відверто думав тоді, що це буде приїздіть, значить, десь через місяць, через два. Я кажу, коли приблизно вас потурбувати? Навіщо турбувати? Завтра зранку приїздіть. Я взяв з собою документи, комплексний план, приїхав до нього, поставився він до проблем. Це не тільки українські проблеми, а державні проблеми, той час Радянського Союзу. Дуже і дуже серйозно. Однак економіка Радянського Союзу була приречена. Непосильні витрати на військово-промисловий комплекс, війна в Афганістані. А тут ще вдарив і Чорнобиль. Я не хочу, знаєте, виступати здесь в качестве какого-то героя, ви поймите мене правильно. Я виступив, сказав о том, що треба дати немедленно інформацію по этому вопросу. І причому достоверну інформацію, що произошло, тому що вже известно уже во всей Европе об этом. Меня тогда резко оборвал Лигачев. Что вы хотите? Какую информацию вы хотите? Что это дали? Ну, я говорю, как же так? Я хочу, чтобы информация была. Мы же не можем скрывать этот факт. Я должен сказать, что и Яковлев Александр Николаевич выступил тоже так же, как и я. Но этот вопрос замяли. И потом вот дали ту информацию, которая произошла. Я позвонил Гейдару. Гейдаровичу, кажу, розказав їм ситуацію. Сказав, повірте, ніякої паніки немає, уряду паніки немає. Але люди є люди, вони хочуть спасти своїх дітей. Я кажу, ви знаєте ставлення Горбачова до цього, ви знаєте ставлення уряду до цього. Вони стримують такі процеси в Києві і в Житомирській області. Він мене тихо запитав, я все розумію. Що тобі треба? Я кажу, мені треба, щоб ви дали 52 пари поїздів, 52 пари, це 100 поїздів, і приблизно 30 літаків. Вони будуть їздити нікуди більше, тільки по Україні. Ми з півночі на південь перевеземо людей, ми підготували піонерські табори, закрили для місцевих їх бази відпочинку. Гейдар Гейдарович сказав, одну хвилинку, і при мені натискував урядові кнопки, і на другий день до України пішли. Оцініть самі, ми вивезли тоді з України за місяць 980 тисяч дітей. Потім мені було доручено урядом їх, цих дітей оздоровити в літніх таборах, в піонерських таборах, на базах відпочинку. Це ми зробили. Тобто ми тоді, ну, вибачте таке слово, спасли генофонд України. Втім, в Москві Гейдар Алієв Горбачову був не потрібен. Надто сильний авторитет мав Гейдар Алієвич, і надто чітко він бачив, що політика тодішньої Москви призведе до кривавих конфліктів. Протистояння з Горбачовим доходить до крайньої межі. Гейдара Алієва намагаються отруїти. Випадок і професійна витримка контрозвідника допомагає Гейдару Алієвичу уникнути замаху. Він їде з Москви додому. Там вже йшла війна. Колись найзаможніша республіка лежала в економічних руїнах. В 91-му році він стає до керма країни. То, що він ушел із Москви і пішов в Азербайджан, і в то тяжеле время, я дуже хочу, щоб всі поняли, дуже тяжеле. Тобто і війна, і все друге йшло на розвалі. И экономическом, и политическом, и возможны межнациональные, межэтнические конфликты. Обстановка была чрезвычайно сложна. И то, что он, вернувшись из Москвы, в этой неоднозначной обстановке, когда уже были и оппоненты довольно развитые, будем так говорить, он сумел организовать страну, взять под контроль все процессы, и вывести Азербайджан
на ту линию, на которой сегодня Азербайджан находится, это его заслуга. Однак для того, аби він став іншим, мав пройти не один рік. Після зупинки війни на порядку денному постало питання вдихнути нове життя в економіку. Азербайджан, міцно вплетений в економіку Радянського Союзу, сильно страждав від розриву кооперативних стосунків. На певному етапі частково їх зберегли завдяки СНД. В Україні тоді був обраний президентом Леонід Кучма. Леонід Данилович згадує, як дещо ніяковів, коли вперше слід було їхати на саміт. Ну, я перед такими монстрами, як Алієв, як там Шеварнадзе, там, не буду перераховувати там інших, я відчував себе, знаєте, трошки спочатку незручним. Так. Я старався десь так позаду стояти всіх і вся. І, як завжди, коли сказав мій генеральний конструктор Михайло Кузьмич Янель, когда отправлял куда-нибудь на совещание там, на высокое самое, в Москву, ты говорит, иногда лучше промолчи, за умно сойдешь. Так я серед цієї когорти таких державних діячів такого масштабу, як був Радянський Союз, конечно, відчував себе. Але те, що з першої зустрічі, я відчув себе, як будто би я 100 років з ним знайомі, у нас нема ніяких протиріччя, ми друзі, ми так далі. Тобі ж він настільки міг створити атмосферу таку дружню, ділову, що ти починаєш себе відчувати дуже добре. Відтоді Леонід Кучма і Гейдар Алієв стали друзями, як просто чоловіки і як керівники своїх країн. Тепер вже Азербайджан, який з кожним роком ставав міцнішим, вдало розробляючи природні ресурси, приходив на допомогу Україні. А те, що Україна з перших днів стикнулася з такою колосальною проблемою забезпечення народосію, коли ні сіяти нічим було, ні збирати врожай нічим було. І от тут без всяких якихось умов і так далі, я далі дав зразу на моє прохання, дав команду зі своїм службам, моментально сюди пішли, так сказати, состави. Треба було в бочках возити. Нічим іншим не можна було постачати. І таким чином він от в таких конкретних проблемах він завжди готовий був піти на зустріч. Я пам'ятаю це время, коли Гейдар Алиевич Алиев позвонив мені, будучи президентом государственной нефтяной компании Азербайджанской Республики, и он сказал, что вот мы должны помочь Украине в связи с весенними полевыми работами, помочь дизельным топливом и нефтепродуктами. Ну, я, естественно, поручение президента сразу же выполнил. И самое главное, когда мы думали об этом, что надо помогать друг другу, мы даже не думали о собственных своих каких-то трудностях. Прежде всего, я думаю, что Гейдар Алиевич ясно осознавал, что без помощи друг другу невозможно выжить в такой трудной ситуации. Элемент как раз самое людского вимира в отношениях междержавных є, на мой погляд, дуже важливим с точки зору побудови довгостроковых стратегічних стосунків, які дозволяють допомагати один одному ті часи, коли не вдається вирішувати їх звичними способами. Скажімо, ви згадали про поставку пального. Було, я знаю, і ціла низка інших рішень, не тільки з Україною, які дозволяли потім покладатися на своїх партнерів. Оскільки вдячність людська і політична – це теж є фактором великої політики. Костянтин Грищенко – нині віце-прем'єр-міністр. Дуже довгий час очолював представництво України при СНД. На його очах відбувалося становлення Азербайджану як сильної країни. Думаю, що в такі періоди на зламі, переходу від однієї епохи до іншої, тільки сильна людина, сильний лідер може забезпечити і захист національного суверенітету, і пошук друзів, які завжди потрібні в складних ситуаціях,
і об'єднання народу навколо єдиної ідеї, і мобілізацію самого суспільства з метою економічного розвитку. Всі ці завдання впали на плечі Гейдара Алієва в той період, коли Азербайджан та й весь регіон переживав самі складні часи, самі складні виклики. Адже перехід від економіки планованої до ринкової, визначення довгострокової стратегії залучення міжнародних інвестицій, перш за все в нафтову, а згодом і в газову галузь Азербайджану, потребувало не тільки мужності, не тільки виключної сили волі, не тільки тверезого розуму, а воно вимагало і певного бачення, що саме буде найбільш прийнятним і перспективним на етапі, коли було дуже важко знати, що саме твоє рішення буде найбільш вигідним і правильним для своєї країни. Україна і Азербайджан мають відносини, які офіційно визначаються як стратегічні. Країни, які начебто не мають спільного кордону і нині знаходять розуміння співслова. І в Баку, і в Києві усвідомлюють, що фундамент цих відносин був закладений саме Гейдаром Алієвим. Я розказував вашим руководителям своє восхищення тими успіхами, які має Азербайджан. За такой короткий промежуток времени добиться таких разительных перемен, решить многие вопросы, фундаментальные, я бы сказал, вопросы развития. Поверьте мне, как человеку, который в хозяйстве немножко понимает, это многого стоит. Конечно, безусловно, это результат той политической стабильности, того мудрого подхода общенационального лидера Гейдара Алиева, продолжателя его дела, сегодняшнего президента, стабильной политической команды. И мы это понимаем и глубоко ценим и желаем вам сохранения этой стабильности на долгие годы. Колись за ініціативи Гейдара Алієва Азербайджан став масово відправляти своїх студентів вчитися в найпрестижніші світові вузи. Цікава деталь. При зустрічі з молоддю Гейдар Алієв наголошував, коли ви станете висококваліфікованими спеціалістами і вас запросить працювати інша країна, залишайтесь. Ви станете народними дипломатами Азербайджану за кордоном. Кожен представник свого народу є носієм національної культури. З притаманною для нього далекоглядністю Гейдар Алієв готував молодь, серед якої багато направлялося вчитися і до України. У результаті наші співвітчизники, які отримали освіту в українських вишах, достойно представляють наш народ в Україні. Багато з них плідно працюють і в Азербайджані. Це сталося винятково завдяки Гейдару Алієву та його далекоглядній політиці щодо молоді. Найбільша кількість студентів поїхала до України. Саме за ініціативи Гейдара Алієва в Міжрегіональній академії управління персоналом був створений Інститут соціальних наук та самоврядування, де вчиться нині майже 400 студентів з Азербайджану. Доктор політичних наук, професор, незважаючи студенти, з яких країн сидять в аудиторії, Микола Головатий завжди наголошує на ролі Гейдара Алієва не тільки для Азербайджану. Якби мене запитали як політолога, як доктора політичних наук, професора, який цими процесами займається, в чому ж саме його роль полягає, от, то я б сказав у такий спосіб. По-перше, він не дав можливість розтягнути Азербайджан на якісь частки. Він не дав можливість Азербайджану, починаючи від етнічних аспектів азербайджанського народу, розчинитися в інших народах. Він не дав іншим країнам робити якусь експансію відповідно до Азербайджану, відповідно до його політики. Більше того, подивіться, він практично на міжнародну політику впливав лише своїм власним авторитетом і тим, що він робив для сучасного Азербайджану, і те, що він зробив для сучасного Азербайджану. Колись азербайджанці делегували Гейдара Алієва до Москви, щоб він своїми знаннями та вміннями допоміг зростанню тоді сильної країни. Коли стало сутужно його народу, Гейдар Алієв одразу повернувся додому. Коли він відчув, що Азербайджану без нього погано,
Він кинув Москву і поїхав. Спочатку він поїхав вже на Нахичеванську республіку, де його зразу було обрано там головою Ради Нахичеванської. А потім народжує його покликав. Ви знаєте, тут якийсь мір можна навіть зрівняти з Францією. Там, де Голля покликав народ, і він повернувся ще раз і багато зробив для того, щоб Франція стала тою Францією, яку ми сьогодні знаємо. Так і мені здається, якщо б на той час не було такого лідера, як Гейдар Алійович, я не знаю, що б з країною було. Нині Азербайджан – потужна і сильна країна. Вона в змозі проводити власну геополітику, вирішуючи багато важливих речей для зростання добробуту власного народу. Водночас Азербайджан – відкритий і відвертий з друзями. Запорука цього – політика Гейдара Алієва, яка спадково продовжується і нині. Начало, яке заложено було, воно дуже прогресує в лице Ільхама Алієва як президента. И он с ускоренными темпами, он принял настолько правильно советы. Я думаю, что мы будем идти тем шляхом, который был окреслен Гейдаром Алиевым. И сегодня Ильхам Алиев, он веде политику, яка повністю відповідає тим високим стандартам, які встановив його батько. Що стосується відносин між нашими двома країнами, сьогодні вони позначені якраз і особистою чоловічою дружбою двох президентів. Традиційний азербайджанський символ бута – це як спалах вогню. Гейдар Алієв запалив цей вогонь вічної дружби між двома народами. І бута на унікальному стилізованому килимі в Київському парку імені Гейдара Алієва. Ukrayna ilk ülkelerdendir ki hariçte ilk defa büyük lidere Heydar Aliyev'e heykel koydu. Україна – перша держава, де за межами Азербайджану був встановлений пам'ятник Гейдару Алієву. Це є символом не тільки визнання його заслуг азербайджанським народом, але й поваги України, української громадськості до особистості Гейдара Алієва. Природньо, після встановлення пам'ятника, ми вирішили створити і парк його імені. Поміж собою цей скверик кияни вже охрестили Малим Баку. В силу об'єктивних причин багато з них на власні очі ніколи не бачили стіну палацу Шерваншахів та й самого Азербайджану. Але знають, що десь далеко за Великим Кавказьким хребтом існує така держава, яка завжди, в разі потреби, прийде на допомогу Україні. І все це завдяки одній людині.